Я вважаю, що ці вибухи і пожежа була не випадковою, але це моє припущення. Я теж, як і всі українці, хочу знати конкретно, що відбулося і хто у цьому винний. Я надію, що це буде абсолютно зроблено в стислі терміни. Це питання правоохоронної системи, я не можу давати тут оцінок. Я думаю, що слідчі органи просто мають абсолютно чітко дати все публічне розслідування і привести до відповідальності всіх тих, хто так чи інакше причетний до цієї ситуації. А подякувати я наголошую на тому, хотів би тим, хто кожного, от тільки це все відбулося, повірте, було дуже багато героїчних людей, які йшли і гасили пожежі, і робили певні інші спеціальні заходи, які дозволили локалізувати максимально стислі терміни і пожежу, і припинити вибухи. Таких людей ми маємо теж відмітити. Вони є серед військових, вони є серед ДСНС, вони є серед національної поліції і волонтерів, просто звичайних людей. Таким людям треба сказати дякую. Спасибо і вам за те, що в такому напряженному графіку знайшли час пообщатися з нашими зрителями. Прем'єр-міністр України Володимир Гройсман відповідав на мої питання.